Друзі, всіх вітаю на каналі. Найкращих та позитивних новин з нашої країни. Відразу до вас два прохання. Перше, це додивитися відео до кінця, а друге, як завжди, написати коментар, поставити вподобайку та зробити репост. Приємного перегляду! Державне підприємство «Антонов» повністю завершило проектну роботу з заміщення комплектуючих Російської Федерації вітчизняними та західними аналогами. Про це повідомили в прес-службі підприємства, що входить до складу державного концерну «Укроборонпром» у звіті, присвяченому 74-й річниці від створення підприємства. Відзначається, що окрім проєктних робіт, з заміщення також підготовлено необхідну конструкторську документацію. Крім того, частково придбано нове обладнання для встановлення на військово-транспортний літак Ан-178 та ведуться роботи з переобладнання дослідного зразка цієї машини. Минулого року Україна офіційно продовжила та збільшила експорт переносних протитанкових ракетних установок та ракетних систем до Королівства Саудівська Аравія. Відповідна інформація оприлюднена на офіційному сайті реєстру звичайних озброєнь ООН. Зокрема, згідно з наданими даними, у 2019 році конструкторське бюро «Луч» поставило в Саудівську Аравію 2060 одиниць переносних протитанкових ракетних установок та ракетних систем. На Полтавщині у Кобиляцькому районі триває будівництво дворівневої транспортної розв'язки на автодорозі Н-31 Дніпро-Решетилівка. Зараз роботи проводяться на перетині автошляхів М-22 Полтава-Олександрія та Н-31 Дніпро-Решетилівка. Підрядна організація проводить зведення насипу та влаштування з'їздів розв'язки. На об'єкті працює компанія «Альтком». 95-та окрема десантно-штурмова бригада провела навчання із застосуванням БТР-3ДА «Козак-2» станції супутникового зв'язку 3ТК-1С. За інформацією, під час командно-штабних навчань відпрацювали порядок взаємодії органів управління, питання злагодженості та оперативності, спроможність здійснювати планування. Також відомо, що навчання провели з застосуванням підрозділів в умовах обмеженого часу та за різних змін обставин. Відзначається, що командно-штабні навчання відбулися за принципами НАТО. Державне підприємство «Антонов» запустило виробництво 5 серійних Ан-178. Відомо, що проводяться переговори з силовими відомствами України на замовлення літака. Підготовлено і запущено виробництво 5 серійних Ан-178. Один з них призначений для Республіки Перу та вже розпочати загальне складання фюзеляжу літака. За словами заступника міністра закордонних справ України Єгора Бошка, за останній час вдалося сформувати в НАТО такий рівень довіри до України, що на сьогодні фактично українські важкі літаки компанії «Антонов» виконують 100% стратегічних авіаперевезень в інтересах Альянсу. Чиновник нагадав, що свого часу Україна ділила цей контракт з Російською Федерацією, частка Росії в ньому була значно більша, проте через поведінку Кремля Росія втратила свою частку авіаперевезень. В рамках програм військової допомоги від уряду Сполучених Штатів Америки за 6 років Україна отримала сучасних засобів зв'язку від компанії L3Harris Technologies на суму 230 мільйонів доларів. Разом з уже отриманими станціями та тими, що надійдуть українським військовим у цьому році, сума постачань техніки від американської компанії досягне позначки у 300 мільйонів доларів. В Україні за 3 роки збудували 42 судна, а в нашій країні 3 роки поспіль зростають обсяги суднобудівного виробництва, проте країна використовує лише 10% свого суднобудівного потенціалу. Сьогодні в Україні діють 20 великих та середніх суднобудівних та судноремонтних заводів. В країні працює 15 проєктно-конструкторських бюро та наукових організацій, на яких працює понад 2000 працівників. Протягом останніх 3 років обсяги суднобудування та судноремонту на українських підприємствах зростають, торік вони зросли на 35%. На космодромі Куру у французькій Гвіані відновилися роботи з підготовки до чергового пуску європейської ракети-носія легкого класу «Вега», на якій встановлений український двигун. Роботи свого часу були припинені через світову епідемію. Дату пуску «Аріан-Спейс» наразі не повідомляється. Україна стала переможцем у тендері на ремонт літака-заправника Іл-78 для Пакистану. Відповідний контракт було підписано між державною компанією «Укрспецекспорт» та управлінням закупок Військово-повітряних сил Пакистану.
Ремонт військового літака буде виконувати Миколаївський авіаремонтний завод. За результатами першого контракту Пакистан планує укласти наступний пакет контрактів на капітальний ремонт ще двох літаків-заправників. Цю інформацію підтверджують військово-повітряні сили Пакистану. У Миколаєві на суднобудівний завод «Океан» зайшло для виконання ремонту суховантажне судно «Сігма». У ході робіт буде виконано ремонт стернового пристрою, комінгсів та люкових закриттів. Довжина судна становить 128 метрів, ширина – 18 метрів. У селі Мар'янське Апостолівського району Дніпропетровської області завершили будівництво потужного сучасного річкового перевантажувального терміналу філії «Зеленодольська». Про це повідомили у прес-службі «Нібулон». Зазначається, що відкриття нового перевантажувального терміналу відбудеться вже 12 червня. Також відомо, що обладнання для надсучасного аграрного комплексу виготовили світові виробники з Італії, Іспанії, Німеччини та Великої Британії. У місті Буськ Львівської області активно зводять за гроші українських та нідерландських інвесторів заводи з виробництва високопротеїнових добавок і високоякісних жирів для сільськогосподарських і домашніх тварин. За їхньою інформацією, на майданчику головного виробничого комплексу сучасного заводу вже змонтовано понад 120 тонн металоконструкції. Також відомо, що загалом встановлять близько 220 тонн металоконструкції. На Запоріжжі в селі Гірсівка встановлять 27 потужних вітряків. Тут стартувало будівництво першої черги вітроелектростанції потужністю 98 МВт. Очікується, що станція буде введена в експлуатацію вже у четвертому кварталі 2020 року. Також зазначається, що згодом проект Запорізької ВЕС планують розширити до 500 МВт, що зробить її однією з найбільших вітроелектростанцій в Україні. Артилеристи 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» провели навчання. Для навчань використовували самохідну 152-мм дивізійну гаубицю 2С3 «Акація». Навчання артилеристів бригади розпочалися з відпрацювання маршу та розгортання артилерії в районі вогневих позицій. Далі відпрацьовувалась підготовка до ведення вогню та швидке переміщення самохідних артустановок до інших вогневих позицій. Додатково холодноярці провели навчання з надання першої допомоги у разі поранення членів екіпажу. На флагмані Військово-морських сил України фрегаті «Гетьман Сагайдачний» відремонтують паливну апаратуру газотурбінної установки. Відповідний тендер розмістило у системі публічних закупівель «Прозоро» командування Військово-морських сил України. Як завжди, дякую всім за підтримку та перегляд. Також, якщо є бажання та можливість, ви можете підтримати наш канал фінансово. Номер картки Приватбанку написаний під кожним відео. Бажаю всім всього найкращого. До наступного випуску!